Сьогодні мешканці найбільшого села в Україні Костянтинівки відзначили 157-ї роковини з дня заснування населеного пункту та храмове свято. Традиційно під час народних гулянь працювали майданчики для малечі та ярмарок сільськогосподарської продукції. День народження Костянтинівки припадає на велике християнське свято на честь ікони Казанської Божої Матері. Тому чимало селян розпочали святкування саме з відвідин місцевої церкви, де проводив службу митрополит Запорізький та Мелітопольський Лука. Під час урочистих зборів пролунало чимало привітань на адресу костянтинівців. Першою до присутніх звернулася Костянтинівський сільський голова Тетяна Горбань. Вона розповіла, чого вдалося досягти разом із депутатами сільради за рік роботи у розвитку соціальної сфери села. Нашу підтримку і допомогу отримали і дитячі сади, ремонт котельної, приобретені газова печ, дитячий сад, новий холодильник, кондиціонер, нова мебель, в лікарні. Выделены деньги на замену окон, отремонтирована крыша ФАПа, отремонтирована канализационная система. Ведутся работы в нашем Доме культуры, продолжается ремонт. И я думаю, в будущем году мы с вами уже откроем двери нового благоустроенного Дома культуры. До привітань приєднались народний депутат України Євген Балицький, районні очільники та депутати обласної і районної рад. Зокрема, голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мангул наголосив, що Костянтинівка постійно розвивається та стає більш комфортною для життя. Безусловно, я дуже рад і горд тим, що я сьогодні розділяю з вами цей праздник. Я сегодня с этой сцены могу вам сказать слова благодарности. Благодарности за ваш труд, за ваш внесок в развитие Мелитопольского района. Конечно же, у нас есть и проблемы, и я считаю очень важным о том, что мы вместе с вами их знаем, и знаем, и умеем их решать. В прошлом году возобновились работы по недопущению подтопления села Константинов. Сегодня они проходят полным ходом, и я уверен, что в ближайшее время они будут завершены. Практически ни одна сессия районного совета не проходит без того, чтобы выделить средства из местного бюджета на содержание тех учреждений, которыми вы пользуетесь. Голова Мелітопольської районної ради Олександр Мордик підкреслив, що Костянтинівка – це особливий населений пункт саме завдяки його мешканцям. Но самое главное богатство Константиновки – это вы. Это те люди, которые это село строили, развивали. Те люди, которые на протяжении всех этих лет влаживали частицу своего труда, частицу своей души, для того, чтобы это село было таким, как оно есть сегодня. Вы знаете, я люблю Константиновку. Константиновка – это, я не стесняюсь этого слова, это центр Мелитопольского района. Слова вітань до костянтинівців висловили й присутні депутати Мелітопольської районної ради. От всего депутатского корпуса Мелітопольского районного совета я поздравляю вас с днем рождения нашего села. Хочу пожелать в этот день счастья, мира, добра, всего самого лучшего. Помним и гордимся историей нашего села. Гордимся нашими трудолюбивыми людьми. С праздником вас! Также я сегодня хочу поздравить вас с этим церковным праздником Казанской иконы Божьей Матери. Пусть она хранит ваш покой и вдохновляет вас на добрые дела. А также я поздравляю всех с вашим днем рождения села. Хочу пожелать мирного неба, светлого солнца, достатка, благополучия в каждую семью. Конечно же, поддержки друг друга. Будьте здоровы, счастливы! В святковий день селян та гостей розважали місцеві творчі колективи та солісти, якими славне село. Костянтинівці, які зробили великий внесок розвиток малої батьківщини, отримали районні нагороди.